було прочислено місцевість та виявлено міну на висоті з льошкою для спостереження як за місцем дислокації оперативно-бойової комендатури та місце знаходження, де місце знаходження артилерії. Як за місцем дислокації. ТП 150, 200-грамову шашку і щуп. Зараз сапери Збройних сил починають розмінування. Буде здійснений вибух контрольний, щоб розмінувати. Тому що тут можливі ще хитрощі бойовиків. І можливо тут взагалі все заміновано фугасами.